Україна святкує 29-ту річницю незалежності. В Одесі розпочали святкування маршем патріотів та захисників біля оперного театру. Серед учасників – ветерани війни на Сході, родичі загиблих героїв та небайдужі жителі міста. Це мій син, доброволець, боєць полку «Азов», який пішов добровольцем і потім вступив в лави Нацгвардії, під якими і загинув, під Широкіно. Під час наступальної операції. Тільки за те, що наші сини гинуть. Разве нема війни? Є війна. Вони стоять на кордоні, на захисті наших кордонів. Не чиїхось, наших кордонів. Тому є війна. Не ми прийшли, до нас прийшли. Ми віддали найцінніше – це наше здоров'я, наші сльози, матерів, батьків, дітей. Тобто кров нашу, життя нашу, віддали саме, що ми можемо. Ми могли захистити незалежність, тому що це єдина перша незалежність, яку ми іменно вигризаємо з землі. Тобто, як би, це наша незалежність. А далі наша країна дуже велика, дуже самодостатня. Чому б із неї б зробити політики так, щоб ми жили достатньо і красиво? Учасники маршу пройшлися Рішельєвською, залізничним вокзалом, Куликовим полем, Канатною та зупинилися позаду обладміністрації біля пам'ятного каменю воїнам АТО ООС. До ходи патріотів долучився також голова Одеської організації партії «Європейська солідарність» Петро Обухов. Ми живемо в двох реальностях. В одній реальності на Сході в нас йде війна з Росією, а в іншій реальності люди гуляють по ресторанах, по клубах, живуть своїм звичайним життям, і багато з них заперечують першу реальність. Це неправильно, вона є, і вона нікуди не дінеться, якщо про неї не думати. Ми повинні закінчити цю війну, але не капітуляцією. Наше тіло ми положим за нашу свободу. Тим часом біля пам'ятника Дюку розпочався ще один захід – традиційний вишиванковий ланцюг. Кожен охочий міг вийти на сцену, розповісти свою історію та отримати бейдж з номером. Відлік розпочався з Дюка. Серед учасників – також переселенці з Криму та Донбасу. Це перший мій ланцюг, вирішила долучитися, тому що вважаю, що зараз важкі часи і єднання – це дуже важливо. Повертатися туди, коли Крим окупований – ні. Скажу чесно, ми там були кілька разів, у нас там залишилося житло, але там зараз знаходитися просто неможливо, тому що там навіть повітря важке, там неможливо дихати. Всі ми спілкувалися українською, в інституті всі спілкувалися українською, всі вистави йшли українською. Чому ці люди перевзулися, почали розмахувати цим прапором паста Аквафреш і сказали, що це двуглава, це їх, а не тризуб. Для мене було дуже незрозуміло. Таким чином ми показуємо, що Крим є насамперед Україною, територією України, і ми, кримчані, усі в такі часи знаходимо один одного на таких заходах і таким чином показуємо патріотичність. Україна є незалежною і ми будемо відстоювати її незалежність. Незалежність – це, перш за все, повага та право власного вибору, яке ніхто не пригнічує, каже депутат облради від Європейської солідарності Олександр Остапенко. З 2014 року, з Євромайдану і до 2020-го ми зробили гігантський крок від радянської України до незалежної демократичної європейської держави. Я дуже хочу, щоб ці кроки в цьому напрямку ми рухалися далі. Саме тому я тут. Я вважаю, що дуже важливо демонструвати свою національну ідентичність, демонструвати свою позицію і активно приймати участь в побудові нашої держави. Зазначу, пандемія COVID-19 внесла у святкові заходи свої корективи. Ми змінюємо абсолютно формат в тому плані, що люди не будуть триматися за руки, люди не будуть сукупчуватися, я не знаю, на одному локації, на одній локації. Вони будуть проводити час на вишиманку ланцюзі, так як вони прийшли до нас, тобто сім'ями, парами і тому подібне. Це вже 12-й вишиванковий фестиваль цьогоріч. Чому саме День Незалежності? Тому що я вважаю, що для нашої країни це найвизначніше свято, коли ми святкуємо нашу самостійність. Коли ми святкуємо те, що ми зберегли, що ми якось знайшли нашу власну державність.
У День незалежності водії організували автопробіг. Це вже шостий такий захід, каже координатор Євген Таран. І додає, зазвичай до автопробігу долучається близько півсотні машин. Маршрут в цьому році до 10 квітня ми їдемо, то що за проспект Шевченка, і повертаємось назад через Французький бульвар. Для чого це робиться? Аби донести, що ми святкуємо День Незалежності України, якби її народження, можна сказати. І хочемо, аби всі отримали цю частичку нашої радощі в рамках вишиванкового фестивалю.